Що страшніше – сам коронавірус чи цунамі міфів та фейків навколо вакцинації? І хто ж сіє паніку поміж людей? Ця вакцина, вона в дуже багатьох країнах світу під сумнівом. Що про такі гучні заяви політиків думають лікарі-інфекціоністи? Політики зробили ці заяви, вони ж не знали про те, що Канада її зареєструє, вакцину Covishield. Вони не знали, що Британія її зареєструє, вакцину Covishield, що вони укладуть контракти з виробником на поставку цієї вакцини. Отож, чи безпечні вакцини від коронавірусу, якими вже захищають від смертоносної недуги вінничан? Будь-яка вакцина буде нести захист. Враховуючи сьогоднішню ситуацію в світі, вибачте, перебирати вакцинами не на часі. Чи варто вакцинуватися від ковіду? І якими можуть бути побічні ефекти щеплення? Та в чому різниця між вакцинами різних виробників? І чого потрібно остерігатися насправді? Поради експертів, як зберегти здоровий глузд серед політичного галасу навколо вакцинації від коронавірусу у фільмі «Вакцинна лихоманка». Спочатку вакцинації від COVID-19 в Україні з надзвичайною швидкістю почали поширюватись міфи, пов'язані з нею. Люди не довіряють щепленням, побоюються, вакцина може більше нашкодити, аніж допомогти. Що ж думають з цього приводу експерти? І чому варто дотримуватись інформаційної гігієни і фільтрувати усе почуте про щеплення? Спробуємо пояснити. 40 тисяч українців померли через COVID-19 за рік. Це офіційно. А реально в рази більше. І якщо не зупинити інфекцію, смертоносний маховик лише набиратиме оберти. Експерти певні, єдиний порятунок – тотальна вакцинація. Та коли за кордоном щеплених мільйони, в Україні тисячі. Одна з причин – люди бояться вакцинуватись. Дослухаються до фейків та міфів. І поки не подивляться небезпеці в очі, не замислюються над необхідністю захиститись від агресивного COVID-19. Вакцина не підтверджена, немає доказів, що вона є ефективною, що вона є безпечною. Не знаю, не чула позитивних відгуків про щеплення і негативних не чула. Можливо, буде більш вакцинація, то більше людей буде вакцинованих, можливо, тоді будемо думати. Бо так, поки якоїсь такої конкретної інформації не чули і не знаю. Щеплювати поки що не планую, не маю довіри до вакцини. Щоб розвіяти сумніви та розставити всі крапки над «і», беремось розвінчувати фейки та пояснювати, чому варто вірити, а чому ні. Перший фейк – перехворів на ковід, не варто вакцинуватись. Дійсно, у більшості випадків після перенесеного коронавірусу формується імунітет. Він зменшує ризик повторного зараження. Та, як показує життя, часто люди інфікуються по другому колу. Отже, антитіла не вічні. Дослідження щодо тривалості їхньої ефективності тривають. Тим часом громадські організації з охорони здоров'я вже видали свої рекомендації. Німеччина рекомендує, що можна відтермінувати на 6 місяців після перенесеної хвороби і необхідно буде ввести одну дозу вакцини. Якщо подивитися рекомендації Сполучених Штатів Америки, вони пишуть, що можна відтермінувати на 3 місяці, на 90 днів після перенесеної хвороби. Якщо подивитися рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, то вони пишуть про те, що можна відтермінувати на 6 місяців проведення вакцинації і рекомендовано ввести 2 дози. В Україні на сьогоднішній день затверджено, що можна відтермінувати на 6 місяців проведення вакцинації для тих, хто перехворів. Ще одна дезінформація, яка останні кілька місяців активно шириться країною. Вакцина Covishield небезпечна. Підстав для виникнення цього міфу чимало. Спочатку уряд обіцяв щеплювати українців препаратом AstraZeneca. Натомість придбав індійський Covishield. Далі жару полум'я додали українські політики, які на весь голос кричали: «Ця вакцина швидше вбиває, ніж рятує». Медики масово по всій країні відмовляються від цієї вакцинації. Це значить, вони щось знають і на собі вони випробовують цю вакцину. Відмовитись від безвідповідальної риторики та не дискредитувати ідею вакцинації закликав політиків лідер української стратегії Володимир Гройсман. Ви таким чином, в принципі, робите величезний злочин по відношенню до людей. Тобто ви їх лякаєте, люди
починають вагатись, щеплюватись чи не щеплюватись, і залишаються, в принципі, без відповідного захисту. Весь світ визнав, що єдиний механізм захисту – це вакцинування. Іншого просто немає. І тому я закликаю сьогодні всіх українських політиків, будь ласка, давайте об'єднаємось і підтримаємо кампанію з вакцинації. Нічого зараз немає важливішого, ніж здоров'я українців, здоров'я людей. Ковішилд не становить загрози, запевняють лікарі-інфекціоністи. Перебирати вакцинами та відмовлятись від щеплення – це злочин проти свого життя та здоров'я. Просто неетично показувати наші палати інтенсивної терапії, нашу реанімацію, тому що якби хтось один раз би пройшов і подивився, то я думаю, що питання вакцинуватися чи хворіти не ставало би. Будь-яка вакцина буде нести захист. Враховуючи сьогоднішню ситуацію в світі, сьогоднішню ситуацію в Україні, вибачте, перебирати вакцинами не на часі. Є вакцина Covishield, вакцинуємось Covishield-ом. Ризики ускладнень після вакцинації набагато менше, аніж ускладнення після перенесеного захворювання коронавірусом або взагалі саме захворювання. Лікар-інфекціоніст із 25-річним досвідом роботи Ігор Матковський знає все про вакцину Covishield. Він один з перших в Україні, хто щепився цим препаратом. Каже, день в день стає у двобій з коронавірусом та бачить страждання інфікованих. А оскільки сам ще не хворів, довго не роздумував та імунізувався. Тим більш, що розуміє, вакцина Covishield ідентична до AstraZeneca. Вона виготовлялась на площах, які сертифіковані Всесвітньою організацією охорони здоров'я, на якій виробляються мільйони доз вакцин і не тільки цієї проти коронавіруса. Так що питань щодо цього в мене не було ніколи. Виробництво вакцин вимагає дотримання надзвичайно високих стандартів якості. Дуже мало компаній можуть їх продукувати. В Індії працює кілька тисяч фармацевтичних компаній та виробництв. Країна третя на світовому фармринку та виготовляє 65% вакцин, що використовуються на планеті. Тож боятись Covishield не варто, певні інфекціоністи. Препарат пройшов всі клінічні дослідження і однозначно є безпечним. 75 країн світу, включаючи і Україну, в тому числі, використовують виробництво цього виробника. Ми вже 20 років використовуємо їх вакцини для вакцинації дітей. Це від дифтерії, від правця, від гемофільної інфекції. І вони зарекомендували себе дуже гарно, дуже якісними вакцинами. Тому абсолютно сумнівів в їх якості немає. Треба розуміти, Оксфорд, AstraZeneca – це науковий, розробник вакцини. І далі вони знайшли для своїх виробництва певних три точки потужності – це і Індія, і Корея. І вони виробляють свою вакцину за однаковими формулами, за однаковими умовами, виробляють на різних потужностях. Серед фейків, які ширяться Україною, є ще один, що не має підґрунтя. Але люди, яким внесли його в вуха, вперто відмовляються робити захисні ін'єкції. Мовляв, під час щеплення можна заразитись коронавірусом. Експерти ж стверджують, неможливо інфікуватися COVID-19 від вакцин, бо жодна з них не містить живого вірусу, здатного спричинити хворобу. Натомість вакцини вчать імунну систему розпізнавати коронавірус та боротися з ним. Від вакцини захворіти апріорі не можна. Так, симптоми можуть бути, тобто реакція, перші два дні, там температура, м'язовий біль, вона схожа з тим, як протікає клінічна перебіг коронавірусної інфекції. Але в нас дуже багато випадків, коли людина вакцинується вже в інкубаційному періоді. Або заінфікувалась, сконтактувала з хворим буквально через день, 2-3 після вакцинації. Вакцина не працює на пощелчку пальців. Вакцина має певний термін для того, щоб вона подіяла. Також медики наголошують, якщо перед вакцинацією людина почувається зле, щеплюватись не варто, аби потім не нарікати на вакцину та не шукати крайніх. Якщо у людини є якісь катаральні явища, навіть субфібрильна температура, вона може десь на тиждень відтермінувати. Повинна бути абсолютно здорова людина вакцинуватися. По-друге, якщо у людини є особливо на якась група ризику, перед тим, як вакцинуватися, все ж таки коаглограму вона повинна зробити, як в неї згортування крові, щоб уникнути такого.
після вакцинації. От сьогодні провакцинувалися першою дозою, не треба знімати маску і зразу йти гуляти, і все, бо це найбільше перші дні, найбільш небезпечно для того, щоб можна ще імунітет не виражився. Ну, організм вже починає, скажімо так, рухатись трошки, імунна система, і людина в цей час може бути найбільш вразлива. Тобто провакцинувалися і кілька днів краще може можливості посидіти вдома і обмежити свої контакти. Анафілактичний шок можуть викликати будь-які медичні препарати, сироватки та навіть укуси комах. Анафілаксію прогнозувати не можна. Спрогнозувати, що в цій людини буде така реакція, а в цій не буде, неможливо. Єдина умова, і це є протипоказанням для щеплення, якщо була анафілаксія на цей препарат раніше, значить вдруге ми цей препарат цій людині не вводимо. Сильну алергічну реакцію після вакцинації від ковіду фіксують лише в одному випадку на сотні тисяч щеплених. Та про всяк випадок усіх щеплених просять впродовж півгодини після вакцинації залишатись лікарні. Саме в цей проміжок часу може виникнути анафілактичний шок. Ми спеціально навчаємо медичних працівників, як правильно надати допомогу при анафілаксії. І для того в кожному кабінеті щеплень лежить така коробочка, ми називаємо це укладка невідкладної допомоги, в якій лежать шприци, адреналін, гормони, протиалергічні препарати, фізрошин, для того, щоб вчасно надати допомогу при анафілаксичній реакції. На початку березня десятки країн Європи призупиняли використання вакцини AstraZeneca через тромбози, які начебто виникали після щеплення цим препаратом. У Всесвітній організації охорони здоров'я зазначають, причинно-наслідковий зв'язок між цією вакциною і рідкісними випадками утворення тромбів вважається ймовірним, але не підтвердженим. Наразі ризик утворення тромбів після щеплення оцінюють в один випадок на 250 тисяч. Зараз же дуже популярна ця думка, цей фейк, що AstraZeneca викликає тромбози. Але ніхто не читає далі і глибше на це питання, а є наукові вже роботи, які кажуть, що кількість тромбозів у людей такої статі і такого віку в цій країні до вакцинації від коронавірусу була така ж сама, як після вакцинації. Ми маємо ефективну вакцину, яка попереджає COVID-19, і маємо дуже рідкісні повідомлення про реєстрацію тромбозів після вакцинальний період. І виникнення цих тромбозів, воно на сьогоднішній день лише за часом пов'язано. Але немає пояснень з точки зору здорового глузду і біологічних механізмів. Усіх міфів про вакцинацію вже не перелічити. Та більшість з них суперечить здоровому глузду. Вакцинувати ще ні – справа кожного. Але перш ніж відмовлятися, варто поговорити з тими, кому ковід наробив біди. А щоб захиститись від вірусу інформаційної брехні, слід запам'ятати – існує лише одна вакцина – довіра перевіреним джерелам. Правдиву і вичерпну інформацію про вакцини можуть надати тільки медики.